Тому що зараз всі лідери політичних уподобань на наступних президентських виборах захочуть, і вони хочуть сподобатися Трампу в першу чергу. Це очевидно, тому що всі хочуть підтримки від цього. Але саме головне в тому, що населення України, воно втомилося від цих обіцяних постійних. Вони втомилися від того, що закінчиться війна. Вони втомилися від обіцянок того, що буде безвіз. Вони втомилися від того, що от-от вона повинна закінчити, формати повинні бути різні, вони потрібні. Головне, щоб результат був. А результата ніхто не очікує. А чому не очікується результата? А тому що є прислів'я. Для когось війна, а для когось матері. Тому що в цей процес, коли війна йде, хтось робить бізнес. Тому що на кожній війні є бізнес. І держава, і влада заробляє на бізнесі. І оті всі схеми, які ми сьогодні говорили про тут, крім антрацита, і то, що говорив сьогодні поважний представник Кабінету міністрів, що цих схем він сам визнав багато. А що, це безкоштовно робиться? Тому влада сьогодні заробляє на війні. І чим далі воно відкладається, тому владі вигідніше сьогодні в такому стані бути. А вони знають, що без втручання Сполучених Штатів і Росії між собою домовленості, вони цей час будуть подобатися, спробувати подобатися одним, іншим і заробляти на війні. Але наші громадяни будуть гибнути там і очікувати кожен раз оці обіцянки, що ця війна закінчиться. Понятно. Всім це треба сьогодні усвідомити.